Що відео після колона одна і колона друга. Вже почти висохла вона така. О, це що вона їй зробила? Бачите? Бачите? По-багатому, по-красивому ми зробили таку колону. Ось впала в мене. Ось так вийшло. Читаю, що perfect, Вітя каже мій. Perfect. Кстати, Вітя здесь прицепив уже лені зверху. Ось так вот там вже соединив. Ось так у нього система така вже. Тут дві временних ось їх от поставили, бо потім докупимо здорову лені. Це поставили так, щоб. В общем, зараз будемо робити лестницю, показ таких старих дерев, щоб потім не запачкати, коротше, їх. Так, Вітя мій робить щось тут. Подивимося. Курить, зараза. Курить. Він два роботи, а він тут перекур в нього. Фу, яка скіфа. Зробимо маячки. Тут сама така тяжела стіна буде, ось ця. Тут я ділоку наробляла, звісно, з цими кирпичами. Зараз покажу. Вони дуже сильно випарають, ці кирпичі. Придеться, щоб Вітя порізав їх, от буду відбивати, коротше. Да, Вітя? Да.